Свимо люди. Та. Давай додівамо. Давай додівамо. Хлопцаємо. Компа. Ей, люди. Пера. Пера, лишайся нашу. Там буде ступ. Люди, вони нові. Тіва, лати, тіва. Камерман. Я там? Там? Що ти говориш? Гей, малий! Вот що знати, ради за мене, де мені буде камерман. А да, камерман, ну. Кажи, пап, ти пиша. Будемо ти время. Один, будемо ти время. Два. А де ваше? А не може? Браво, камерман. Уже. Я. Андрей. Андрей. Де вона кломпа? Де вона кломпа? Де вона кломпа? Колю за кломпу! Воче, чия його кломпа? Воче, чи... Держи. Моя більше.